Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до представників коаліції. Нащо дурити людей, особливо напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи? Ось газета «Голос України» за сьогоднішнє число. Читаємо заголовок. Парламент хоче відновити пільги чорнобильцям. Ось порядок денний на сьогоднішній день. Покажіть мені, де тут закони, які відновлюють пільги чорнобильцям. Один єдиний, умовно можна назвати його з чорнобильської проблематики, закон про виплати грошової компенсації за безоплатне харчування дітей. Реєстраційний номер 6230. Ви не голосуєте за скорочену процедуру, пропонуєте розглядати по повній, виходить доповідач, каже, закон втратив актуальність, поганий, давайте його знімемо з розгляду. Якщо знімаємо цей закон з розгляду, покажіть мені, де ще про чорнобильців тут закони. Немає. Це називається обман. Совість взагалі є чи немає? Для чого дурити людей? Розказуйте, що хочете відновити права чорнобильців. І замість того, щоб виконати дуже просту річ, поставити сьогодні до розгляду законопроект 4442 за нашим авторством, який реально відновлює права чорнобильців, захищає їх. Ви ставите один закон і той знімаєте з розгляду. І говорите про це годину. Годину. І в підсумку теревені ці години переливання з пустого в порожнє закінчаться тим, що чорнобильці, як були без нічого, так і залишаться. Я всі знають, що я красномовний, але мені важко знайти слова, коли я бачу несправедливість і обман. І коли це робиться цинічно і нагло. Розказуєте, що захищаєте чорнобильців, а в реальності просто їх обманюєте. Згадуйте про людей, які сьогодні голодують в Міністерстві соціальної політики. Мільйони людей голодують по Україні. Тому що коли 32 роки тому треба було йти і захищати і Україну, і світ від ядерної чуми, люди йшли, не питали ні за пільги, ні за що. Сьогодні, коли немає елементарно на таблетки, на лікування, не дай Бог, якась онкологія, останнє треба з хасти винести. І люди... Держава прийняла закон, гарантувала державні гарантії, сьогодні не виконується. Чорнобильці люди просять елементарно, виконайте закон, ви позбавляєте їх цього права, розказуючи, що немає грошей. Щоб красти на ремонті доріг, на корупції, на офшорах, на ціні на газ космічний, там мільярди є. Щоб дати елементарно чорнобильцям, грошей немає. Ми вимагаємо від парламенту поставити законопроект 4442, розглянути його і повернути реальні пільги чорнобильцям. І велика їм дяка і пошана за їхній подвиг цим героїчним чоловікам і жінкам, які врятували Україну і світ від чорнобильської чуми. Дякуємо. Будь ласка, від фракції «Самопоміч» Роман Семенуха. Запрошую вас до слова.